Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет допомоги для України. Про це він заявив на зустрічі зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським. Ця партія допомоги стала вже 8-ю за ліком з моменту ухвалення Конгресом США законопроекту з фінансуванням підтримки Києва. Байден не розповів, що увійшло до пакета, зазначивши, що про це пізніше повідомить Пентагон. Водночас раніше агенція Associated Press вказувала, що США мають оголосити про передачу допомоги на 225 мільйонів доларів, до якої, зокрема, має увійти ще одна система ППО «Петріот».